сьогодні підсумовуємо головні новини ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході України бойовики 12 разів відкривали вогонь. Втрат серед українських військових немає, повідомили у штабі ООС. Біля Кримського, Майорського та Пісків ворог атакував із гранатометів та стрілецької зброї. І вже цієї доби бойовики обстріляли околиці Гнутового з кулеметів. 482 людини загинули, підірвавшись на мінах на сході України від початку війни. Серед них 21 дитина. У Міноборони України зазначають, бойовики здебільшого використовують боєприпаси російського виробництва, заборонені міжнародними конвенціями. І ще багато територій у зоні бойових дій лишаються нерозмінованими. Зараз там працюють близько 300 фахівців. Територія, яка зараз вважається небезпечною, складає приблизно 7 тисяч квадратних кілометрів. Це тільки та територія, яка підконтрольна уряду України. Можете собі уявити приблизно таку ж цифру, яка та тієї території, яка зараз тимчасово не підконтрольна нашому уряду. А в СБУ напередодні оприлюднили інформацію про зниклих безвісти з початку війни. Таких 294 людини. Їхні особи вже встановлені, а невпізнаними залишаються близько тисячі тіл загиблих, серед них військові та цивільні. Про це заявила уповноважений президент з регулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. Вона наголосила, що Київ не політизує це питання і віддає тіла загиблих рідним, як на окуповану територію, так і до Росії. Та Кремль далі наполягає, що російських військових в Україні немає і відхрещується від своїх громадян. Схожа позиція в Кремля щодо полонених. Росіяни відмовляються забирати своїх і не віддають наших. За 4 місяці Україна не отримала відповіді на жодну пропозицію щодо обміну. При цьому, розповідає Геращенко, є невтішна інформація про погіршення здоров'я українських громадян у російських колоніях. Зокрема, одного із бранців Станіслава Асєєва в Донецьку катують, щоб вибити потрібні окупантам зізнання. Ми маємо такі різних джерел, звичайно, інформацію про те, що і стан здоров'я Володимира Балуха погіршується, тому що він більше 10 днів голодує, так само Олега Сенцова, інших бранців Кремля. І, на жаль, не маємо жодної реакції Російської Федерації на всі ініціативи України. Я хочу нагадати, що, по суті, через деструктивну позицію Кремля не виконана домовленість про такий гуманітарний візит уповноважених і відвідування ними політв'язнів. Євросоюз вкотре закликав Росію звільнити українського політв'язня Олега Сенцова. Заклик опублікували на сторінці постійного представництва ЄС при ОБСЄ у Твіттері. У записі йдеться негайно і без будь-яких умов звільнити кінорежисера, який 110 днів голодує із вимогою звільнити усіх політв'язнів. Нагадаю, Сенцова у 2015-му російська Феміда засудила до 20 років ув'язнення в колонії суворого режиму. У Черкасах уже третій рік не може зрушити з місця судовий розгляд справи про вбивство Героя України журналіста Василя Сергієнка. Це сталося ще у квітні 2014-го в лісі під Корсунем. Напередодні відбулося чергове засідання. На ньому побували і мої колеги. На цьому засіданні апеляційного суду розглядають позов прокуратури про скасування рішення першої інстанції у справі вбитого журналіста Василя Сергієнка. Держобвинувач розповідає, розгляд справи вже був на фінальній стадії, коли колегія суддів раптом визнала їхній обвинувальний акт незаконним. До цього суд, цей же самий Сеснівський суд, двічі не бачив підстав для повернення обвинувального акту, а на сьогоднішній день побачив з невідомих для нас причин. Обвинувачених у режимі відеоконференції захищає армія маститих адвокатів. Ми бачимо, що наші підзахисні в металевій клітці знаходяться, які тримаються під вартою, що протирічить 3 статті конвенції та рішення Європейського суду. Випустивши обвинувачених до зали, суд береться до розгляду. Обвинувач вимагає скасувати рішення суду і продовжити утримання під вартою. Адвоката відпустити під домашній арешт. Обвинувачений організатор вбивства Вадим Мельник запевняє, що нікого з учасників раніше не знав, а виконавці взагалі заявляють про страшні тортури. З моменту мого затримання до потрапляння в СІЗО мене постійно катували співробітники УКР. Мені надавався список фамілій, які я повинен був на камеру сказати. Розумієте, про що я річ? Це відео слідчого експерименту. Віктор Горбенко і співучасник убивства Воронков у присутності своїх адвокатів і понятих у деталях розповідають, як скоїли злочин. Скажіть, зліва направо, хто як сидів на задньому сидінні? Ну, отак ось сидів Андрій.
Там сидел Рома, а здесь сидел Валя. А сам человек, которого они забрали? Они вот так вот его положили. По-моему, он был лицом на животе. На наручники были скреплены сзади или спереди? Наручники не были у него скреплены точно, потому что одна рука уже была скреплена. Термін утримання обвинувачених під вартою збігає 7 вересня. Якщо суд не підтримає апеляцію прокуратури, на справі можна буде поставити хрест, певен друг убитого журналіста. А зараз у них все йде по сценарію Нелі Штепи, коли різними технічними методами добиваються того, щоб не було сформовано складу суду до спливання запобіжного терміну і щоб бандити вийшли на волю суто технічно. Після дебатів і наради судді виносять вердикт скасувати рішення суду першої інстанції про незаконність обвинувального акту і продовжити термін утримання під вартою ще на 30 днів. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Місто Сарни на Рівненщині на 3 дні стало полігоном для проведення антитерористичних навчань. Там ловили диверсантів, які за легендою начебто замінували склади та держадміністрацію. Як відпрацювали перший етап, бачили мої колеги. На в'їзді у місто Сарни працюють блокпости. Поліцейські спиняють автівки, перевіряють документи у водіїв та ретельно все оглядають. Водії хоч і нервують, але з розумінням ставляться до озброєних копів. Бачите, що зараз в нас в Україні робиться? Війна і все таке. Я не проти, хай перевіряють. Мало ли що, може хтось і буде перевозити якусь зброю. Я тільки за, що це робили. У місті запровадили посилені заходи з охорони порядку. Спецслужби мають інформацію про диверсантів. За легендою, вони прибули з Російської Федерації. Тут оголошено жовтий рівень терористичної загрози. Їхня задача – вчинити ряд диверсій. Основний об'єкт – це військова частина. У військовій частині диверсанти вже встигли закласти вибухівку. Спецслужби отримують виклик про пожежу на складі пального. На місці працюють вогнеборці та медики. Стався вибух, постраждав один пожежник в результаті вибуху і полум'я, і він має понад 40% опіків шкірних покривів. За сценарієм навчань після вибуху у військовій частині у Сарнах оголосили червоний рівень терористичної небезпеки. Не встигли спецслужби ліквідувати пожежу, як отримали черговий виклик. Заміновано адмінприміщення адміністрації, знайдено вибухівку у лічильниках на першому та третьому поверсі. До замінованої будівлі прибувають медики, рятувальники та вибухотехніки і навіть Нацгвардія. Евакуювали повністю всіх людей, огородили територію. Було евакуйовано загалом 70 чоловік. 3 дні різні служби та відомства відпрацьовують у Сарнах протидію можливим диверсантам. В перший день одну із груп, це складалося з 3 чоловік, вдалося виявити, задокументувати і відповідно знешкодити. Друга група на даний момент ще умовно працює в місті Сарни. Ще українські спецпризначенці штурмуватимуть приміщення, де, за легендою, диверсанти утримують заручників. Містян просять з розумінням поставитися до можливих вимог правоохоронців. Анастасія Старовець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівненська область. На Львівщині прикордонники знайшли дельтаплан, який нелегально перетнув українсько-польський кордон. Спершу правоохоронці почули звук двигуна. За кілька хвилин їхні польські колеги підтвердили, що в бік України летить дельтаплан. Разом із поліцією прикордонники вирушили на пошуки, затримали 2 автівки. У Причепі однієї і виявили літальний апарат. 4 осіб, які були в машинах, доправили до відділку, їх підозрюють у контрабанді. Організаторів шахрайської електронної фінансової біржі викрили правоохоронці. Зловмисники діяли одразу в кількох країнах. Один із офісів накрили в Києві. Там працювали понад 60 осіб. Шахрайська схема діяла нібито як валютні онлайн-торги. Клієнтові пропонували відкрити деморахунок та імітували аукціон, де люди постійно вигравали. Потім радили створити реальний рахунок і проводили низку операцій, через які гравці втрачали кошти. Тепер шахраям світить до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Бурштину на майже 3 мільйони гривень виявила поліція на Рівненщині. 200 кілограмів сонячного каменю ховав у себе на обійсті в селі Біла Криниця місцевий житель. Увесь бурштин був необроблений. Чоловік лише пофасував його за фракціями і зберігав на горищі, у підвалі та в гаражі. Камінь-сирець правоохоронці вилучили, тепер з'ясовують усіх причетних до незаконного промислу.
У Кропивницькому батьки школярів вийшли на пікет під стіни мерії. Головні вимоги – притягнути до відповідальності чиновників, через яких школи не закупили нові парти та навчальні матеріали. Також наполягали, щоб міська влада профінансувала додаткові групи продовженого дня, адже дітей, яких батьки не можуть забрати зі школи в обід, вже значно більше, ніж місць у таких групах. Обурені люди й нескінченими поборами на ремонти класів, бо гроші на це мають виділяти з міського бюджету. Скільки років ще будуть тривати ось ці безкінечні, дороговартісні і малорезультативні ремонти, щоб міська рада взяла на себе зобов'язання кожного року виділяти там 20-30 мільйонів, і щоб через 5 років ми цей процес нарешті завершили. Ну і остання вимога – це персональна, дисциплінарна відповідальність, навіть до звільнення членів тендерного комітету управління освіти, які завалили тендери. А на Запоріжжі батьки учнів двох шкіл оголосили голодування на знак протесту проти закриття навчальних закладів. Мовляв, школи, до яких планують перевести їхніх дітей, в аварійному стані. Чим керувалися місцеві чиновники та куди підуть учні 1 вересня, дізнавались наші кореспонденти. Так, у Великій Білозерці очікують початку нового навчального року. Люди намагаються достукатись до місцевих чиновників з єдиною вимогою. Голодуємо, ми сидимо під школою, ми ночуємо під школою, тому що ми хочемо ходити в свою школу. 2 місяці тому депутати сільради ухвалили рішення закрити 2 із 7 шкіл у селі. Вчителів звільнили, а батькам запропонували перевести дітей до інших закладів. Проте люди кажуть, це було несподівано для громади. Вони не звернули увагу на кодекс законів про працю. Нас не було попереджено за 3 місяці про те, що буде ліквідовуватися навчальний заклад. Тобто звільнювали нас, не дотримуючись абсолютно ніякої процедури про звільнення. За словами батьків, закривають одні з найкращих шкіл у селі, а дітей пропонують перевести в аварійні приміщення. Я прекрасно знаю про цю школу, де валяться спортзал, і, во-первых, йде трещина, спортзал стоїть рядом зі столовою, там, де діти кушають, воно все валяться. Над спортзалом ще є 2-й етаж. Як він тримається, це до сих пор для нікого, це була завжди загадка. Не дочекавшись чиновників, мітингарі самі йдуть до сільради. Конструктивний діалог не складається. Або дайте мені слово, або тоді спілкуйтеся з самим. Говори правду. У голови сільради свої аргументи. Школи, які вирішили закрити, взагалі не мають спортзалів та їдальні. До того ж, є й економічний важіль. Це напівпорожні класи. Ми сьогодні розпиляємося на 7 школ, на 10 школ, на 20 школ, а дітей більше не стає. А дітям потрібні умови. Ну, вибачте, ми ж не в горах живемо. Якщо пішохідна досяжність і поряд стоїть типова школа, так, може, треба її робити. На рішення сільради батьки вже подали скаргу до суду. Тож тепер слово за Фемідою. На сьогоднішній день сільська рада не має права взагалі ніяким движенням робити в сторону або ліквідації, або поновлення. Тобто суди заборонили. Все. Юридичний казус. Як вийти із цієї патової ситуації для села – питання. Вчителі кажуть, свято першого дзвоника вони таки проведуть. А от чи розпочнеться навчання – не знають. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини. Телеканал «Інтер». Запорізька область. На півдні Португалії борються з наступом пустелі. Там створили найбільше штучне озеро в Європі, довкола якого виник справжній оазис. Подивитися на нього і перейняти досвід приїздять люди з усіх куточків світу. Цю плантацію мигдальних дерев виростив американець з португальським корінням Жозе. Кілька років тому він повернувся з Каліфорнії на батьківщину і вже збирає врожай. Привабила підприємця звичайна вода, адже тут, на річці Гуадіана, побудували дамбу і створили найбільше в Європі штучне озеро Алкева. Тепер, каже, таких пожеж, як у Каліфорнії, боятися не варто. Завдяки цьому проекту налагодити полив рослин на плантаціях значно простіше. Я взагалі не бентежуся, буде посуха чи ні. Води завжди вдосталь. Порівняно з Каліфорнією, тут ситуація стабільніша і безпечніша. Складна система поливу, гідроелектростанція, водоводи та водні резервуари – результат 20 років роботи. Озеро Алкева площею 25 тисяч гектарів зрошує територію розміром з Лос-Анджелес. Питну воду з нього отримують 200 тисяч домогосподарств. На цьому власники компанії, що опікуються розробкою інфраструктурних проєктів на озері, не зупиняються. Планують розширити території зрошення. Адже Алкева – не лише оаза для підприємців.
Мета проекту «Алкева» – боротися з опустелюванням, яке загрожує усій Південній Європі через глобальне потепління. Завдяки нашим системам тут постійно зволожуються ґрунти і повітря. Фактично ми створили зелений бар'єр, який зупиняє наступ пісків. Фермери з Європи, США, Латинської Америки скуповують ділянки довкола озера. Вирощують фрукти, овочі, мигдаль, оливки. У нашій компанії є філії в різних регіонах Європи, і ми помітили, що в Португалії наші фрукти достигають швидше і родять краще, ніж деінде. Ціни на землю в регіоні за останні 5 років підскочили вдвічі. Уряд сприяє інвесторам, надає пільги та дешеві кредити. В області Алантеху, де розташоване озеро, в рази скоротилося безробіття. Це робота на перспективу, на майбутнє, це рух вперед. Думаю, за кілька років тут, поруч із фермами і полями, розростуться міста, розвиватиметься промисловість. А ще мальовнича місцина принаджує туристів. На узбережжі озера з'явилися десятки готелів. Утім, фахівці застерігають, цілком уникнути впливу зміни клімату лише завдяки окремим проектам не вдасться. Адже це нагадує лікування симптомів замість усунення причин хвороби. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У центрі Парижа взялися вирощувати полуницю. Ягоди дозрівають у спеціальних теплицях. Збирають урожай зранку і одразу продають. Власники підприємства кажуть, так полуниці зберігають усі вітаміни і покупці отримують найсвіжіший продукт. До того ж, ягоди не обробляють хімікатами. Засновники стартапу надихнулися тим, як фрукти та овочі вирощували їхні батьки в селі. І вирішили відтворити те саме в місті. Левенята, тигренята, цуценята і маленькі гієни стали сім'єю у зоопарку Пекіна. Усіх їх вигодовує одна мама – самка золотистого ретривера. Бо решта мам від своїх дитинчат відмовились. Тож в одному вольєрі зараз представники 4 видів. Малятам вже по 2 місяці, живуть вони дружно. Працівники звіринця кажуть, їх не розлучатимуть, допоки ті не підростуть. Ось такі сьогодні новини. Побільше посмішок вам бажаю сьогодні. Проведіть з користю останній день літа. А ми з вами побачимось уже за тиждень.